бути відрізаними від світу у 21 столітті. Якщо ви вважаєте, що це нереально, подивіться наш наступний репортаж. До села Личани, що на Волині, відмовляються їздити рейсові автобуси. Дітей неможливо вивезти до школи, а швидка там і не пам'ятають, коли бачили її востаннє. А все через дорогу, точніше її повну руйнацію. Люди вже 8 років просять полагодити їм 4 кілометри траси, що перетворилася на суцільні вибоїни. Але відповідь чиновників одна – грошей немає. Розлючені селяни готові піти на радикальний крок і перекрити важливу трасу. На цій дорозі немає живого місця. Глибокі вибоїни, зруйновані узбіччя. Водії навіть не знають, як їх і об'їхати. Щоразу бояться порізати гуму чи розбити ходову. З ями у яму. І так 4 кілометри дороги у селі Личани. Восени шлях тут суцільна багнюка, адже асфальту майже не залишилось. Ремонтників тут не бачили понад 30 років. Замість дороги залишився напрямок, нарікають розлючені місцеві жителі. Вже 8-й рік просять хоча б залатати розбитий шлях. Все марно. Аварійні ситуації практично кожен день, по декілька разів на дні. Можете звернути увагу, будь ласка, перша яма, центр села фактично. Межа Волинської області і Рівненської. Якщо ви проїдете метрів 500, ви переконаєтесь, якої якості дорога на Рівненщині. Рейсові автобуси їздити сюди не хочуть. Водії кажуть, після такого маршруту все зароблене доводиться віддавати на ремонт. Во дорога. Да, вона вже надоїла та дорога. Що я роблю? Посилають мене. Нема дороги, немає як їздити. Чого мені треба? В першу чергу машина. Резина, ресори. 16 тут. 16 сантиметрів. Найбільше шкода дітей, бо через багнюку та глибокі ями їм важко діставатися до школи та садочка. Шкільний автобус тут забрали ще в 2014-му. Тепер бракує і громадського транспорту. Попасти діти на навчання зранку не можуть, автобуси не ходять, а умительно знаходиться садочок. Як швидка приїде тут, якщо з інсультом чи з інфарктом якогось треба завести, то тут його просто, вона не доїхавши до лікарні, людина помре на такій дорозі. Ця дорога належить службі автомобільних доріг, та вони лише руками розводять. На ремонт немає грошей. З обласного бюджету їм дали всього 170 тисяч гривень. За ці гроші навіть ям не полатаєш. Тому співфінансувати та роботи не захотіла і селищна рада, аби не викидати гроші на вітер. 9 мільйонів треба на відновлення цього проміжку ділянки дороги. Надіємося на фінансування на слідуючий рік, що державний бюджет виділяє кошти в значній сумі набагато більше, вже як в 2017 році. Та людям терпець увірвався. Кажуть, якщо їх не почують і не запланують тут ремонт, змушені будуть вдатися до радикальних кроків. Ми перекриємо трасу Рівне-Луцьк, поки наші чиновники не звернуть на це увагу. І щоб вони на своїх мерседесах приїхали по цій дорозі, подивилися, що тут робиться. Аби пришвидшити ремонт цього шляху, дорожники раді писати звернення до обласних чиновників, аби на наступний рік їх внесли до списку тих, що планують відновити. Люди за ці роки назбирали вже стоси відписок, та поки ніхто на них так і не відреагував. Тому змушені далі стрибати ямами, живучи, наче відрізані від світу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV.